26 листопада в Нетішині проходив відкритий чемпіонат із легкої атлетики серед юнаків і дівчат 2001-2002 років народження та 2003-го і молодші. Відкритий легкоатлетичний чемпіонат носив назву «Золота осінь-2016». Організаторами проведення змагань виступили відділ молоді і спорту Нетішинського міськвиконкому та комплексна дитяча юнацько-спортивна школа ППО ХС. Турнір, який зібрав в Нетішині до 200 легкоатлетів Хмельниччини та Рівненщини, мав на меті пропагування здорового способу життя, популяризації легкої атлетики в місті-супутнику Хмельницької АЕС, підвищення спортивної майстерності юних легкоатлетів, а також переслідував мету зміцнення дружніх стосунків між спортсменами сусідніх областей України. Змагання проходили в спортивному комплексі загону Державної пожежної охорони номер 1 міста Нетішина. На чемпионате города Нетишин приехал президент Федерации легкой атлетики Хмельницкой области Прокопов Александр Викторович. И также присутствовал президент Федерации Ровенской области Машиненков Олег Витальевич. Змагання серед різновикових груп проводились за такими видами програми. Дівчата і хлопці 2001-2002 років народження біг на 60 та 1000 метрів. У молодшій віковій категорії дівчатка змагались в дистанціях 60 та 800 метрів, а хлопчики в бігу на 60 та 1000 метрів. Легкоатлети КДІШ продемонстрували достойні результати. Нетішинці зайняли такі призові місця. Перше місце – Ярослав Поначевний, біг на 1000 метрів. На другому місці – Івченкова Ліза, 1000 метрів, та Маргачов Влад, 60-метрівка. Третє – у Ігоря Яшана, на дистанції в 1000 метрів. Також до фіналу дійшли наші Катерина Гарбар і Лілія Апончук. На соревнованиях приняло участие более 200 спортсменов. Это одни из самых сильнейших спортсменов Ровенской и Хмельницкой области. Уровень соревнований был очень высокий, и результаты, которые показывали ребята, были очень высокие. Наши спортсмены готовятся до чемпионата Украины, и эти соревнования, которые мы проводили, были промежуточными, подготовительными до более высоких стартов. Результаты, которые показали наши спортсмены, меня полностью удовлетворяют. Единственное, было очень жалко, что две наши одних из выдающихся спортсменок, которые не приняли участие из-за травмы. Это Шульган Настя, которая могла побороться за призы в беге на 60 метров, и Соцкая Маргарита, которая также могла побороться за призовое место. Переможці відкритого чемпіонату з легкої атлетики, що проходив в місті Атомників, були нагороджені грамотами, медалями і призами, а призери – грамотами та медалями. Уровень соревнований був на високому рівні. Всі тренери, які приїхали, були дуже довольні проведенням соревновань, призами, підготовленими від преподобного Валерія, від міськвиконкома. Після чергових зборів к нашим соревнованиям приехала Лилия Ткачук. Она как раз прилетела только с Турции, приехала на наши соревнования, участвовала в награждении детей, привезла специальные призы, которые подготовила специально для наших соревнований. Сама присутність Вікторії Ткачук на чемпіонаті неабияк надихала на перемогу юних спортсменів-легкоатлетів. Ексклюзивні медалі від колишньої вихованки Нетішинської КДІШ, тренера Олександра Краснова, майстра спорту, півфіналістки Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро роз'їхались по багатьох містах Хмельницької і сусідньої Рівненської областей та будуть нагадувати про успішний відкритий чемпіонат з легкої атлетики в молодому місті енергетиків.